В центрі і на півдні України актуальну мапу ви бачите на своїх екранах. У повітряних силах повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння у Чернігівській, Сумській та Полтавській областях. Перебувайте в укриттях. Скандал у Львівському реабілітаційному центрі. Інспектори Державної служби України у справах дітей таки виявили факти насильства над дітьми з боку помічників-вихователів уночі. А ще встановили низку порушень щодо догляду за вихованцями центру і в харчуванні. Нагадаю, минулого тижня журналісти отримали відео, де вихователька б'є дитину залізним прутом, а коли вона опиняється на канапі, продовжує її бити кулаками, зокрема по голові. Згодом вихователька отримала підозру, її відсторонили від роботи. І зараз з нами на зв'язку Петро Добромільський, голова Державної служби України у справах дітей. Я вас вітаю, пане Петре. Слава Україні! Героям слава! Пане Петре, що можете додати щодо результатів перевірки навчального реабілітаційного центру от на Львівщині, де були зафіксовані факти насильства над дітьми? По розпорядженням голови обласної військової адміністрації була створена робоча група, куди війшли і наші фахівці. Дякую також тим благодійним фондам «Соцдитяче містечко», «Рідні», «Освітня платформа», які теж надали нам практичних психологів, психологів. І в процесі спілкування ми прекрасно фахівці виявили, що реально з дітьми була проведена розмова, щоб діти менше висвітлювали тих проблем, що коїться в закладі. Реально над дітьми здійснювалося насилля, і діти підтвердили, що були неодноразово свідками насилля. Навіть до того доходило, що коли вони в кінці дня мали там заходити на територію закладу, який, до речі, є неогороджений, їх палками заганяли на територію, і це просто дійсно шокує. Найбільше вразило те, що при тому, що заклад забезпечений з коштів обласного бюджету, діти, особливо старшого віку, сказали, що вони, їм не вистачає цього харчування, і вони не... Пане Петре, обірвався зв'язок. Ми зараз говоримо і дізналися про те, що на Львівщині в дитячому закладі дійсно відновили. Отже, я прошу, пане Петре, продовжуйте. І це найбільше шокувало, що діти навіть, ну, їм не вистачало тої порції, яка є. Дуже проблема, що наші фахівці, коли спілкувалися з дітьми, то кажуть, від дітей неприємний запах, діти одягнуті дуже непристойно, оформлена одежа. І ми розуміємо, що є і забезпечення. Багато фондів приходить і пропонує дійсно одежу. Я знаю, що тої одежі вистачає всім і всюди, чого так, ми просто не розуміємо. Є проблема з тим, що в них не оформлені відповідним чином документація, незрозумілі ситуації, чого в інклюзивних ресурсних центрах висновки в них застарілі. Проблема в тому, що їм не вистачає психіатричного догляду. Зараз ми з'ясовуємо, чи належним чином надавалося їм медикаментозне супроводження. Є діти, яким потрібно навіть медикаменти. Але основне, що ми хотіли відобразити, що із тих спілкування дітей, 10 дітей, які дійсно підтверджуються факти, що дітям потрібно, мають відповідні психологічні порушення, але решта дітей за нашими наявними ознаками могли б проходити навчання в загальноосвітніх школах за програмою інклюзивних ресурсних центрів для інклюзії. Тобто незрозуміло, для чого дітей тримати в таких закладах. Це буде більш ретельно проведені ще до обстеження. Ми пропонували обласній військовій адміністрації зробити міжгалузеву робочу групу, в яку буде входити і представники освіти, медицини, соціальні фахівці, соціальні педагоги, щоб більш детально вивчити ці питання. Є також декілька дітей, яких не повернули після вихідних до закладу, і вони будуть окремо проводитися акти оцінки потреб для сім'ї, щоб ми розуміли, чого все-таки вони не повернули дітей, чи вони вже прийняли рішення мати дітей вдома. І, ну, у нас є враження, що з ними хтось поспілкувався, і ми мусимо це все з'ясувати. Пане Петре, які наслідки будуть до цих вихователів? Яке покарання от за все те, що ви перерахували? Дивіться, ми розуміємо, що зараз прокуратура, поліція веде ретельне дослідження щодо кримінальних проваджень і щодо інших порушень законодавства, тому це коментувати зарано. Після того, коли вони зроблять свої висновки і будуть реально вручені підозри відповідні, ми будемо розуміти,
і це буде показово для всієї України. Ми ж рекомендували після цього моніторингового візиту негайно відселити всіх дітей в інший заклад, щоб ті вихователі взагалі не мали можливості спілкуватися з цими дітьми. Потім ми будемо ще раз з дітьми спілкуватися, тому що зараз після годинного спілкування психологів діти нарешті вийшли на якийсь контакт, але цього часу замало. І ми розуміємо, що це насилля тривало не один день. І тут треба більш детальна і ретельна робота. Тому що навіть ті вихователі не мають мати доступу до дітей, які просто мовчали, тому що мовчання – це перші кроки до рабства. І якщо мовчали, то покривали відповідне порушення. Заклад треба однозначно всіх дітей відселити і приймати вже рішення обласній раді, тому що вони є власниками цих приміщень закладу щодо подальшого його існування чи не існування, але... Ви сказали, що стан дітей, от, які потрапили до цього реабілітаційного центру, що не всі мали там опинитися за своїм станом здоров'я. Чи будуть нести покарання ті, хто встановлювали, і хто це взагалі встановлював стан дітей? Чи направляти їх в цей центр, чи ні? І яка далі допомога? От ви кажете, що психологи спілкувалися. Чи буде надана психологічна допомога цим дітям? Ми вже з ними працюємо і надалі будемо збирати їх супровід. Я ж повторюю, що ми зробили і рекомендували зробити міжгалузеву групу. Взяли супровід ті благодійні фонди громадські організації, які мають в своєму складі чудових фахівців. Також ті громади, звідки ці родини, бо там є діти, яких релокували з інших областей. Є діти, які мають своїх біологічних батьків, які там опинилися в складних життєвих обставинах. І є діти статусні, які відповідно... Після програми і роботи з психологами ми хотіли б їх влаштувати в сім'ї. Щодо того, як вони туди потрапили, зараз є детальне вивчення, чому так сталося, чого діти там. Тому що якщо діти туди були влаштовані за заявою батьків, то тут треба буде працювати з батьками, долучати територіальні громади і оточити їх відповідними соціальними послугами, щоб з ними пропрацювати, допомогти тим родинам справитися з проблемними ситуаціями. Можливо, при вихованні дітей в них виникли якісь складнощі, їм треба допомогти і повернути дітей в сім'ю. І на завершення, інші реабілітаційні центри будете перевіряти? Ну, негайно тоді, коли стало про це відомо, міністр соціальної політики видала свій наказ і Національна соціальна сервісна служба відповідності до 843-ї постанови та інших законодавчих актів вже почала перевіряти всі заклади по Україні. Ми стоїмо на сторожі дотримання всіх прав і законних інтересів дітей, особливо статусних дітей, то ми теж зараз по всім тим закладам будемо проводити моніторинги, оцінку потреб і з'ясовувати належний чин захисту всіх прав дітей на освіту, на медичне обслуговування, на всі інші послуги. І буде врахований цей аспект, що з ними можуть поговорити перед тим вихователі і поговорити, аби вони мовчали? Ну, я думаю, що коли наші фахівці з ними розмовляють, то в нас вже буде більше часу, то не так легко вже, коли це пішло, то діти вже ми з дітьми проводимо відповідні роботи. І найближчим часом вже вас повідомимо, що ми хочемо зробити для профілактики, щоб такого не було, і щоб діти негайно нам повідомляли, якщо такі факти навіть будуть з'являтися або наближуватися до того. Тоді чекаємо вас в ефірі з новинами. Дякую за ваш час і за ваші відповіді. Це був Петро Добромільський, голова Державної служби України у справах дітей.